Пане Міллер, радий познайомитися. Скажіть, це ваш перший візит в Україну? Ні, не перший. Коли мені було 14 років, я приїжджав у Київ грати зі своєю хокейною командою. На ваш погляд, сильно змінилася Україна? Коли я приїхав сюди минулого разу, Україна була частиною Радянського Союзу. Зараз це незалежна країна, але в центрі жахливого конфлікту. Отже, все зовсім інакше. Які ваші враження від столиці сьогодні? Знаєте, це цікаво. Сьогодні вранці я прокинувся і пішов гуляти. Діти йшли до школи, грали та сміялися. Хтось йшов на роботу зі своїми портфелями та рюкзаками. Бачив людей, що їздили на велосипеді, бігали, ходили. Знаєте, Київ виглядав як будь-яке європейське місто. Але, звичайно ж, це не так. Сьогодні я відвідав Бучу та Ірпінь. І це таких два контрасти, які важко збагнути. Думаю, що стійкість і сила українського народу не перестають мене дивувати. Я знаю, що ви разом з благодійними організаціями після початку повномасштабного вторгнення допомагали нашим хокеїстам. Розкажіть, як саме? Торік ми запросили збірну України з хокею віком до 25 років взяти участь у всесвітніх студентських іграх. Але вони не змогли зібрати команду, не змогли приїхати до Північної Америки. Тож я допоміг організувати тур. Вони приїхали до Канади і зіграли тут із 4 університетами. На цих іграх ми зібрали кошти, а згодом вони все ж поїхали на всесвітні студентські ігри. Зіграли у турнірі, і таким чином ми назбирали пожертви для проєкту «Збережіть українську хокейну мрію». Вони допомагають оплачувати, зокрема, хокейні табори, які ми бачимо просто зараз. Думаю, це чудова програма. А взагалі, для воюючої країни спорт важливий? Що ж, я думаю, що кожна країна використовує спорт для створення власного іміджу вдома та в інших країнах. Звичайно, люди кажуть, що спорт і політика не повинні змішуватися. Але це не так. Спорт і політика завжди разом. Команди носять на грудях прапор своєї країни. Вони слухають державний гімн. Тож спорт і політика завжди будуть змішуватися під час війни і під час миру. Справді, українські спортсмени популяризують нашу країну на міжнародних змаганнях, завойовують багато нагород. Але в той же час на деяких змаганнях поруч з нами виступають і росіяни. І виглядає так, ніби Росія безкарна. Що ви про це думаєте? З хокейної точки зору, я думаю, що Міжнародна федерація хокею має сказати, російські та білоруські спортсмени не зможуть змагатися ще дуже і дуже довго. І мене багато часу, перш ніж вони зможуть повернутися до змагань. І мене ще більше часу, перш ніж вони зможуть організувати якісь змагання. А вони ж хочуть це робити, правда? Країни хочуть проводити такі заходи, щоб демонструвати свої нові спортивні об'єкти і показувати їхню крутість. Думаю, що з хокейної точки зору їм буде заборонено змагатися. Великим питанням стане Олімпіада 2024. Чи можна буде російським спортсменам змагатися під прапором МОКО замість змагань за Росію? Не знаю, як усе це скінчиться. У світі є багато людей, які не хочуть цього бачити. Думаю, що Міжнародний олімпійський комітет перебуває під сильним тиском. Побачимо, як вони відреагують. Міжнародний олімпійський комітет і досі не може повністю відсторонити росіян від участі у змаганнях і олімпіадах. Як ви думаєте, чому? Я припускаю, тому що вони вірять, що Олімпійські ігри проводяться і під час війни, і під час миру. Але так було не завжди. Південна Африка тривалий час не допускалася до змагань через політику апартеїду. Я думаю, що МОК розлютив багатьох людей своєю позицією, але, здається, вони сповнені рішучості йти вперед. What can make the Olympic Committee... А що може змусити Міжнародний олімпійський комітет переглянути свою позицію і скасувати допуск росіян до змагань? Я думаю, щось може змінитися, якщо, наприклад, люди і компанії почнуть тиснути на МОК. Приміром, якби спонсори почали говорити, що ми не будемо спонсорувати змагання, бо тут є росіяни. Я думаю, що це змінило б їхній підхід до питання. Як ви вважаєте, що для спортсмена означає виступати під нейтральним прапором? І чи має бути така можливість у росіян?
Моя особиста думка – ні, немає. Вони не повинні змагатися. Але я не маю права голосу. Я думаю, що всі все одно знають, звідки вони, навіть якщо не носять на грудях свій герб, не слухають гімн. Думаю, що коли росіяни змагалися в Пхьончхані у 2018 році під нейтральним прапором, тому що вони були відсторонені за порушення допінгу, всі все одно знали, що вони росіяни. Їх усе ще називали російськими спортсменами, тому я не думаю, що це має значення. Найпопулярніший вид спорту у Канаді – хокей. І там є багато хокеїстів з російським громадянством. Як, власне, канадці реагують на гравців-росіян? Багатьох російських гравців освистують у Північній Америці. Але проблема в тому, що команди повинні виконувати контракт. Отже, російські гравці під прикриттям контракту. Команда не може розірвати їх через те, що вони росіяни. Це незаконно. І якщо вони не зроблять щось, щоб розірвати цей контракт, значить мають його шанувати. Так сталося. На завершення, що б ви побажали українським спортсменам? Що ж, я бажаю українським спортсменам грати ось так, мати можливість спокійно насолоджуватися спортом під мирним небом. Я бажаю Україні миру і перемоги. Дякую вам. Дякую.